Ось такий подарунок на Новий рік та Різдво зробило мешканцям Трускавця компанія Комеко. Скажіть, шановні, за що люди вам платять? Чи ви відпочиваєте? Чи у вас графік відпочинку дуже великий? Не так, як усіх. Якщо ви сьогодні ж не приберете це сміття, не повозите з Трускавця і не очистите Трускавець, то ми будемо звозити це сміття під ваші двері. Під двері начальника Комеко. Зараз ми подаємо всі телефони Комеко та їхню адресу. Будь ласка, можете сміло вести ваше сміття прямо їм.